Ми прийняли два законопроекти, які стосуються культурної діяльності, про підтримку кінематографу і про культурний фонд. Ці законопроекти не запрацюють, поки не будуть прийняті відповідні зміни до Митного і Податкового кодексу. Я хочу звернутися до представника уряду зараз, тому що Мінфін, на жаль, ми говорили з Ніною Петрівною Жаніною, не знаходить вихід, як забезпечити фінансуванням законопроект про державну підтримку кінематографії і навіть не бачить за потрібне це робити. А нам дуже важливо, щоб цей законопроект було підписано, бо і ми, і президент цьому приділили надзвичайно велику увагу. Тому що дуже прошу вас, може, спільну нараду з Мінфіном і з комітетом Ніни Петрівної Жаніної провести і визначити, які кошти потрібні, як забезпечити їх іншими законами. Ще один законопроект, який від нас лежить, який пройшов, який члени нашого комітету ініціювали, це 3789 про сприяння меценатській діяльності. Ніна Петрівна, він в вашому комітеті лежить. Я буду вдячний, якщо ви його розглянете, тому що для того, щоб запрацював закон про культурний фонд, нам теж потрібно прийняти цей закон, який дозволяє збільшити від 4-10% до оподаткування кошти, які підприємці можуть жертвувати на потреби культурної діяльності. І, пане голово, до вас звернення. Це мій законопроект 2285А про правила в'їзду на окуповану територію стоїть щотижня в кінці четверга і до нього ніколи не доходять. Я не розумію, може в нас є лобісти, які регулярно їздять в Крим через російські туристичні агентства, які заборонені в усіх європейських країнах. Чому з 2015 року цей законопроект весь час стоїть в кінці, ми ніколи до нього не доходимо?